Одяг ведучої представлений магазином стильного жіночого одягу «Еліна». Торговий центр «Євробазар», другий поверх, магазин номер 72. Мої вітання всім глядачам телеканалу СТС. В ефірі новини. І з вами я, Катерина Дьяченко. І ми з колегами розкажемо вам про головні події вівторка, 30 листопада. Сьогодні у випуску новин. Шквальний вітер та злива. Сумщиною пройшов південний циклон. Я ребенка забирала з садика, було просто пройти невозможно, дуже багато води було. Аварійний понеділок. В обласному центрі за добу трапилось 16 ДТП. Жінка, перетинаючи проїжджу частину поза межами пішохідного переходу, потрапила під колеса автомобіля ГАЗ. Яма на ямі. На дорозі біля стадіону «Авангард» майже не лишилося асфальтного покриття. Колдобані такі, що ноги повиламуєш. Пориви вітру та злива. Сумщиною пройшов південний циклон, який завдав чималої шкоди. Більше про це та на що слід очікувати жителям області найближчими днями, дізнавалася наша знімальна група. Південний циклон «Бенедікт», що пройшов Сумщиною, не залишився непоміченим. Особливо тим, хто повертався додому ввечері. Містянам довелося долати випробування дощем та сильним вітром. Дуже погано, ну добрався вечором пізно, добрався. По коліна у воді, ну нічого. Це буває. Жахливо дуже. Я мешкаю на Петропавлівській. Дорогу перейти було дуже проблематично. Зливи, я рахую, що потрібно робити якісь комунікації для того, щоб вода скоріше хоча б в центрі міста сходила. Я ребенка забирала з садика, було просто пройти невозможно, дуже багато води було. Поэтому, звісно, погода не дуже. Сопутствовала прогулкам по вулиці. Було дуже-дуже слякотно і дуже багато калюж. Тому дуже складно. Дуже погано комунальні послуги працюють у нас в Сумах. Тому дуже багато води і немає куди стікати тій воді, і весь приходиш з дому мокрий. Звісно, погода була вчора неприємна, сильний дощ, людей мочила. Особливо той, хто йшов з роботи, прийшов явно не сухий. Тут нічого не зробиш. Як говориться, у погоди, у природи немає плохої погоди. Не витримала поривів вітру зупинка на Прокоф'єва. Окрім цього, непогода позначилася і на роботі електромереж. 29-30 листопада внаслідок складних погодних умов відбулися аварійні відключення в електричних мережах акціонерного товариства «Сумобленерго». На 8 годину ранку 30 числа було знеструмлено 12 повітряних ліній 10 кВт, 24 населених пункти в Шостинському, Охтирському, Сумському, Конотопському районі. Циклон господарював на Сумщині ще протягом наступного дня. Втім, як розповіли у гідрометцентрі, незабаром на зміну вітру та дощу прийдуть морози. 1-2 грудня у нас очікується зниження температури, нічна температура становитиме від 0 до 5 градусів морозу, а в день близько 0 градусів. Також 1-2 грудня можливі невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу на дорогах, місцями ожеведиться. Однак температурні перепади не збираються покидати Сумщину, то вже 4 грудня сумчанам знову варто очікувати на незначне потепління. Справжня зима, обіцяють, має прийти вже з наступного тижня. Анастасія Дідова, Віталій Старостенко, Михайло Омельченко. Новини СТС. Аварійний понеділок. У Сумах через негоду сталося 16 ДТП, одне з яких, на жаль, закінчилося трагічно. Загинула жінка. Сильний дощ вплинув на погіршення видимості на дорогах. Це і стало причиною такої кількості автопригод, говорять у поліції. Наша Лілія Комендантова розкаже далі. Перша дорожньо-транспортна аварія сталася близько 16 години на вулиці Металургів. Там 45-річний водій автомобіля «Рено» збив 66-річного велосипедиста. Чоловіка з тілесним ушкодженням госпіталізували. Друга подія сталася через годину на вулиці Героїв Крут. 66-річний водій «Газелі» збив пішохода. 77-річна жінка переходила дорогу у недозволеному місці. Від отриманих травм вона загинула на місці. Прибувши на місце події, патрульні попередньо з'ясували, що жінка, перетинаючи проїжджу частину поза межами пішохідного переходу, потрапила під колеса автомобіля ГАЗ. І патрульні огородили місце автопригоди та викликали слідчу оперативну групу, яка й буде з'ясовувати всі причини та обставини даної події. Ще годиною пізніше на проспекті Тараса Шевченка 20-річний водій легковика перевищив швидкість і влетів у «Бентлі». Внаслідок автопригоди обидві автівки отримали механічні пошкодження. Патрульні оформили матеріали ДТП, а також склали на водія автомобіля ВАЗ адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. Матеріали передані до суду.
Загалом протягом дня у Сумах трапилося 16 автопригод. Поліцейські вкотре закликають водіїв і пасажирів бути обачнішими на дорогах, аби не допустити аварій. Лілія Комендантова, новини СТС. Негода не пройшла повз районні центри. У Ромнах на пішохідному переході автомобіль збив 39-річну жінку. Через несприятливі погодні умови водій не розрахував правильної швидкості та не впорався з керуванням. Із тілесними ушкодженнями потерпілу госпіталізували. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 286 частина 1 Кримінального кодексу України. Наразі слідчими призначено всі необхідні експертизи. Слідство по даному факту триває. Суцільні ями та калюжі. На дорозі біля стадіону «Авангард» майже не лишилося асфальтного покриття. З роками вибоїн там більше, однак ділянку не ремонтують. Детальніше про ситуацію розкажуть мої колеги. Стадіон «Авангард» – популярне місце серед сумчан. Тут тренуються як діти, так і дорослі. Однак під'їзна дорога до закладу у жахливому стані. Цю картину вже кілька років спостерігає Дар'я. 4 рази на тиждень вона привозить сюди на тренування сина. Вот как начинаются дожди, осень, здесь просто не пройти, не проехать. Дети вот, ну, тротуара практически нет, то есть дети идут по грязи, машины ездят, тоже объезжая лужи и грязь. То есть это просто, как минимум, опасно для детей. Жінка говорить, незначні ремонтні роботи тут проводили. Вот летом вроде как немножко присыпали ямы асфальтом и щебенкой, но это, конечно, ситуацию в корне не исправило, не изменило. В целом, как было плохое дорожное покрытие, так оно и осталось. У дощову погоду в ямах стоїть вода, а це ускладнює проїзд автомобілям. Пішоходам ходити тут теж нелегко. Обійти суцільні калюжі не вийде тротуаром. Тут місцями немає асфальту і де-не-де утворюється багнюка. Містяни скаржаться, дорога давно потребує ремонту. Колдобані такі, що ноги повиламуєш, і дещо штурх-штурх. Так що можна і битися. Ні мамочки з колясками, ні на машині будь-хто не можуть пересуватися, тут нормально. Бардак. Ужасна дорога, не все. Ужасна дорога. Відремонтувати дорогу місцеву владу не раз просило керівництво «Авангарду». Зверталися щодо хоча б ямочного ремонту. Все обіцяли включити в титули, тобто в ті дороги, які попадають у програму реконструкції чи ремонту. Але нема тут житлових будинків, тому якось це уходить на другий чи третій план ця дорога. Після численних звернень надію на ремонт вже втратили. Нічого не робиться. Ну, є сподівання, що якщо буде подальша реконструкція стадіону, то дойде хід і до дороги цієї. У департаменті інфраструктури говорять, у списках доріг, які найближчим часом будуть ремонтувати, цієї немає. Ні фізично, ні фінансово на всі звернення не можемо одновременно реагувати. Треба в бюджеті гроші передбачити строчку. Це сесія. Після сесії треба розробляти кошторисну документацію і запускати роботу. Воно ж одразу так не робиться. Чи виділить кошти міська рада на ремонт дороги у наступному році, чи все ж вона стане частиною реконструкції стадіону, покаже час. Карина Панікар, Юрій Недосєкін, новини СТС. На Сумщині не всі навчальні заклади дотримуються карантинних вимог. Порушення вивели у 15 школах із 75 перевірених. Зокрема, у Сумській, Конотопській, Буринській, Путивльській, Роменській громадах, у Шосткинському районі та на Серединобудщині. У 6 дитсадках області порушень не зафіксували. Порушення стосувалися або неповної інформації щодо щеплень педагогічного персоналу, або наявності одного щеплення, тобто жовтого сертифікату, що не дає права працювати заочною формою навчання у червоній зоні підкреслю. Крім того, встановлені порушення дезінфекційного режиму, які регламентовані постановою головного державного санітарного лікаря. Керівники навчальних закладів, де виявили порушення, отримали приписи. Ще 6 заплатять штраф. Жовта зона із новими обмеженнями. Кабмін вніс зміни до карантинної постанови. Відтак, люди, що не отримали принаймні одне щеплення проти COVID-19 або не мають на руках актуальний негативний ПЛР-тест чи сертифікат про одужання, не зможуть у жовтій зоні брати участь у проведенні будь-яких масових заходів, користуватися послугами закладів громадського харчування, а також відвідувати кінотеатри та інші установи культури, спортивні зали, фітнес-центри, басейни. Нові правила вступлять у дію 6 грудня. Детальніше про це дивіться вже завтра у нашому випуску новин.
Це всі новини на сьогодні. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте та залишайтеся з телеканалом СТС. Я же з вами прощаюся. Гарного вечора і до зустрічі завтра у цій самій порі. Відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, обласним управлінням в середині листопада були розроблені та затверджені маршрути пацієнтів. Згідно з ними, зокрема, відбувається транспортування хворих до медичних закладів. Нова система надання екстреної медичної допомоги вкрай незручна для жителів. Про це свідчать численні відмови хворих від госпіталізації та скарги на новий порядок транспортування, говорить голова Конотопської райради. Є уже неподинокі випадки, коли люди відмовляються від госпіталізації, знаючи, що їх будуть везти в друге місто або в другий район, що призводить до, наражають себе на втрату здоров'я і життя, усвідомлюючи, що це є здоровим тягарем для їхніх близьких. Затверджений маршрут пацієнта не сприяє, а навпаки перешкоджає наданню якісної і доступної медичної допомоги, говорить Віктор Бик. Адже часто в довгій дорозі до потрібної лікарні хворі втрачає дорогоцінний час, необхідний для ефективного лікування. Зважаючи на численні скарги та вивчивши питання, депутати Конотопської районної ради одноголосно прийняли звернення до МОЗу та облдержадміністрації щодо скасування цих маршрутів та перегляду порядку транспортування. Підтримали колеги депутати Путильської громади. Коли хворий викликає швидку допомогу, то його транспортують у інше місто або у інший район. Вкрай болюче питання Буринщини, Кролевеччини, Путивщини. У міських лікарнях є фахівці, є необхідне обладнання, заключений договір з Національною службою здоров'я для надання певних медичних послуг. Маршрут пацієнтів передбачає екстрену госпіталізацію хворих лише до опорних лікарень, які знаходяться в іншому місті або навіть в іншому районі. Скористатися послугами лікарень на місцях хворі не можуть. В такій ситуації перш за все страждають люди – хворі, їхні близькі і рідні. Але це може призвести в майбутньому і до скорочення медичних послуг в лікарнях громад, адже в разі відсутності надання допомоги НСЗУ може відмовити у заключенні договору на наступний період. Транспортування в межах Кролевця – це 10-15 хвилин, а то, можливо, і менше. А якщо з Кролевця до Шостки, то це до години. Це не проблема для міста Суми, це не проблема для Шостки самої, це не проблема для Охтирки, це не проблема для Ромен, для Конотопу. Але якщо такі брати невеличкі ОТГ, які колись були районними центрами і мають там лікарні, мають підготовлені приміщення, є персонал, є головний лікар, обладнання і все, вони можуть там надавати цю медичну допомогу, то, на жаль, вони на сьогоднішній день позбавлені, вони знаходяться поза цими маршрутами. І людина не може там отримувати медичну допомогу. Депутатка зазначила, що фракція партії «Наш край» в обласній раді ініціюватиме звернення на найближчій сесії до Міністерства охорони здоров'я, обласної державної адміністрації щодо перегляду діючих маршрутів, детального вивчення можливостей лікарень громад та включення її до переліку лікарень для надання екстреної медичної допомоги. Адже медицина має бути для людей і сприяти наданню якнайшвидшої допомоги, а не навпаки.